Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 20% до заробітної плати отримають вчителі, які пройшли сертифікацію у 2019 році. Листи з відповідною інформацією Міністерство освіти і науки розіслало по областях. У Тернополі сертифікацію педагогічних працівників пройшла одна людина. Це вчителька початкових класів Тернопільської спеціалізованої школи номер 29 Ольга Мочула. Жінка каже, цих 20% до зарплати може не отримати. Про це їй сказали у бухгалтерії школи. Подробиці з'ясовувала Любов Гадомська. Це другий Б-клас Тернопільської спеціалізованої школи номер 29. Урок читання проводить педагог Ольга Мочула, єдина вчителька з Тернополя, яка пройшла цьогоріч сертифікацію педагогічних працівників. Школярі розповідають про свою вчительку. Вона красива і все дуже гарно об'яснює. Все чітко і ясно. Ну, дуже легко зрозуміти те, що вона пояснює і розказує нам. Я бачу, що вона готується до уроків. Після уроків вона нас водить в театр, на майстер-класи всякі, на екскурсії. Ольга Мочула каже, взяла участь у сертифікації педагогічних працівників, аби перевірити свої сили та отримати досвід. Мені було цікаво, як будуть вивчати досвід. Як буде проходити незалежне тестування, я це все спробувала. Приїжджали експерти, вони поставили мені високі бали, хоч в мене ще і не зовсім такий великий педагогічний досвід моєї діяльності. Але все пройшло добре, успішно. За словами Ольги Мочули, взяти участь у пілотному проєкті її спонукала і 20% доплата, яку обіцяли тим, хто отримає сертифікат професійної компетентності. Утім, розповідає, нещодавно дізналась, що на цю доплату вона права не має. Є така постанова Кабінету міністрів про надбавки, де встановлюється 30%, а оскільки я вже получаю надбавку за нову українську школу, то ще одної надбавки згідно постанови мені встановити наразі не можуть. За коментарем ми звернулися до директора школи Анатолія Ятищука. Телефоном він повідомив. Сертифікація завершилася у 2019 році. На цей час, на час проходження сертифікації і до закінчення фінансового року, вона отримувала всі належні її виплати. Склалася невеличка юридична колізія, зокрема, по одну сторону закон про освіту, який передбачає 20% доплату вчителям, що сертифікувалися, а по другу сторону призупинення постанови номер 822 від 10 липня 2019 року про оплату праці педагогічним, науково-педагогічним та науковим працівникам закладів установи освіти і науки. Сподіваюся, що скоро ця колізія буде вирішена на відповідному рівні. І вчителі, які проходили сертифікацію, будуть отримувати належну їм доплату у розмірі 20%. Головний спеціаліст обласного управління освіти Оксана Самбір розповіла, доплату вчительці мусять дати. Є лист Міністерства освіти, який сьогодні вже надіслано на місця, в якому дійсно встановлено, що працівник, який пройшов сертифікацію, повинен отримувати щомісячну доплату в розмірі 20% посадового окладу. До престижності це не має абсолютно ніякого відношення, це вказано в законі про освіту. Це лише тим вчителям, які пройшли сертифікацію, і дія сертифікату дійсна 3 роки. В області налічується. Любов Гадомська, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сертифікація вчителів початкових класів – це пілотний проєкт Міністерства освіти і науки. Вчителі складали тест 31 жовтня 2019 року. Реєстрація на нього була добровільною. З Тернопільської області на сертифікацію торік зареєструвалися 4 вчителі. З Тернополя – 2, як повідомила тодішня міністерка освіти і науки Лілія Гриневич. Кожен, хто пройде реєстрацію, отримає відповідний сертифікат підвищення на 1 кваліфікаційну категорію і 20% надбавку до заробітної плати. Об 11-й годині розпочнеться нагородження кращих спортсменів, тренерів та партнерів Федерації легкої атлетики Тернопільської області за підсумками 2019 року. Захід відбудеться в освітньому хабі Тернопільського педуніверситету, повідомив президент Федерації легкої атлетики Тернопільської області Валерій Єднак. За його словами, звання кращих тренерів отримають Іван Панасюк та Галина Шмиляєва. Найкращих спортсменів – учасниця молодіжного чемпіонату Європи з легкої атлетики Оксана Даунчук та учасник молодіжного чемпіонату Європи з легкої атлетики
атлетики Олександр Шелівський. Також учасниця матчової групи серед юніорів Тетяна Богуш. Ці спортсмени – члени збірної України з легкої атлетики, розповів Валерій Єднак. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.